Пане Євгене, ну, напевно, давайте почнемо з удару горішником цим, орєшником, кедром, рубіжом РС-26. Кедровим орєшником. Так, почнемо з цього, що там вони вигадували. Що це для вас, як ви вважаєте, так, для України? Це свідчення сили Росії чи свідчення... Це було не для нас. Одразу, це було не для нас. Але якщо почати з того, свідченням чого це є, це свідчення паніки та істерики. Справа в тому, що почну суто з військового аналізу. От, тому що з військової точки зору те, що вони зробили, це не просто з гармати по горобця. Це десь приблизно як з гармати по мухах. От, вартість однієї цієї іграшки, яка прилетіла нам в Дніпро, десь порядка 50 мільйонів доларів. Робиться вона роками. І вона повністю заточена саме під ядерну боєголовку. От вона заточена під те, щоб, ну, щоб да, вона коштує 50 мільйонів, робиться роками, але має знищити ціле місто. А якщо замість ядерної боєголовки в неї поставити просто металеві болванки, так звані масово-габаритні макети, от, то реальний саме бойовий результат від її прильота, навіть при тому, що це 6 макетів, 6 здорових болванок, які, звичайно, коли от, да, от, дуже, до речі, гарна зйомка, от, видно, що, зверніть увагу, видно, що воно летить явно гаряче. От видно, що є спалах там, де воно прилітає, але нема після цього ніяких оцих грибів, знаєте, які ми вже бачили після, ну, вибухів звичайних там фабів, там, наприклад, нема тим більше там саме. Тобто, коротше, це прилітає болванка, яка за рахунок того, що прилітає на швидкості приблизно десь 10 швидкостей звука, звичайно, в тій точці, де вона вдаряє, вона все руйнує. Тому що, ну, шматок металу прилетів розігнаний до шаленої швидкості. Це приблизно як коли метеорит невеликий падає. Але і все. Тобто реальна руйнівна дія цієї штуки, вона менша, ніж навіть ВКАБа чи ФАБа, не кажучи вже з Іскандером. А коштує на порядки дорожче, робиться на порядки складніше. Тобто з військової точки зору використовувати таку ракету з неядерною боєголовкою, а взагалі з масово-габаритним макетом, ну це абсолютний бред. Питання, чому ж вони це роблять? А роблять вони тому, що це було, як я почав фразу з того, що це було не нам. Це був сигнал нашим західним союзникам. От, справа в тому, що так, тут треба трошки, щоб розуміти взагалі ситуацію, треба її розуміти в контексті. Давайте відмотаємо назад. Що стало однією з найбільших наших проблем взагалі в усій цій війні? І що стало одною з ключових причин, чому ми наразі в дуже важкій насправді ситуації в цій війні, в найважчій з весни 22-го року. Причин багато, але саме зараз я зверну увагу на те, що однією з ключових було те, що Захід дуже боїться, що Росія застосує ядерку. От цей страх ірраціональний, бо, ну, всі експерти сходяться в тому, що в реальності не застосує. І на то є безліч причин. От росіяни, скажімо так, там можна по-різному оцінювати їхні розумові здібності, але цих здібностей по-любому вистачає, щоб знати, що у випадку ядерної війни Росія просто припинить своє існування. Вони чудово знають, який ядерний арсенал в якої країни. От, і навіть якщо уявити, що раптом би Владимир Владимирович, яка все життя жила якраз насправді для себе, яка дуже любить жити для себе, але якщо навіть на секундочку уявити, що він раптом став таким собі шахедом камікадзе, який готовий померти сам і забрати з собою весь світ, ну то далі по всьому ланцюжку, який між Владимиром Владимировичем і реальною пусковою, ну там всі люди, які хочуть жити. Тобто ніхто ту ядерку не застосує. Крім того, велике питання, наскільки вона взагалі годна до застосування, наскільки взагалі воно, в якому воно в реальності стані. От через багато років дуже поганого обслуговування і завідомого невикористання. Тобто, насправді, оцей страх ядерної війни, він не має під собою раціональних підґрунтів. Він ірраціональний. Але він виявився настільки сильним, що оцей ядерний блеф Путіна десятиліттями вдавався. І, зокрема, він йому вдавався 2,5 роки цієї війни. От він нахабно, зухвало блефував, але, на превеликий жаль, наші західні союзники на цей блеф велись.
Весь час. І звідси малювалися в їхніх головах оці страшні червоні лінії, що не можна українцям давати одне, друге, третє, не можна дозволяти там бити по Росії і так далі. От ці всі червоні лінії, вони виключно з одної причини. То, бо десь там на підкорці в Байдена, Шольца і компанії, от в них на підкорці буквально закарбований оцей слайд з ядерним грибом, і все. І це їх паралізує. І це відбирає здатність раціонально мислити. І це привело до абсолютно хибної стратегії наших союзників в цій війні, і через цю їхню хибну стратегію ми дуже страждаємо. От, і от нарешті цей страх почав слабнути. От нарешті до наших західних союзників почало доходити, що досить вестись на блеф. І ну, власне, фінальним акордом цього, це був довгий проступовий процес. От одним з переломних моментів, до речі, в цьому процесі була наша курська операція, про яку ми союзникам не сказали. Ми їх поставили перед фактом, там був шок, а вони побачили, що нічого не трапилось. От виявляється, можна було, весь цей час можна було. Так от, і от фінальним акордом стало те, що Байден дозволив нам вже нарешті західною зброєю бити по території Росії. І, судячи з усього, ці удари по території Росії Аткамсами та Storm Shadow, вони реально є дуже болючими і дуже небезпечними для російської армії. І тому в Кремлі почалась саме паніка. Там почалась істерика. От, ну, вони весь час на цьому тримались. Оцей ядерний блеф був, ну, одним з ключових. Бо це була настільки ж потужна їхня перевага в цій війні, як, наприклад, оці от плануючі бомби. Це от насправді навіть більше. От оцей ядерний блеф, це була їхня найстрашніша зброя в цій війні, бо вона дуже обмежувала нас, дуже обмежувала допомогу нам і наші можливості оборонятись. І раптом воно слабне. Їм терміново треба, от Кремлю терміново треба зробити, щоб Захід знов злякався. Спершу вони це спробували вирішити дешево і сердито, просто взяли і підписали велику страшну доктрину. Ну, слава Богу, все ж таки Захід згадав, що це, м'яко кажучи, не перша доктрина і не десята навіть. От, і наскільки я розумію, фактично пішла така реакція, що ну, чергова доктрина, ну, папір, на якому вона надрукована, можна використати в санітарно-гігієнічних сферах. От, і от тоді Кремль почав в істериці шукати, як же ж все ж таки показати, що ні, ми такі дійсно великі, страшні, і якщо що, нажмемо червону кнопку. Ну і от вони не знайшли іншого варіанта, як взяти і запустити по нас саме міжконтинентальну балістичну ракету. От, тобто саме те, що є носієм ядерної зброї, запустити, звісно, без ядерної боєголовки, от, бо ще раз, вони не самогубці. Але от продемонструвати, що воно в них дійсно літає, от щоб Захід знов злякався і вирішив, ні, вони таки реально божевільні, наступного разу вони таки запустять таку саму ракету, але реально з ядеркою. І щоб відповідно, щоб нам відкатали назад оці дозволи бити по Росії. Ну, на щастя, не відкатали. На щастя, те, що зроблено, воно вже незворотнє. І поки не прийде Трамп, назад ці дозволи не заберуть. Тоді, боюсь, що заберуть. Але, знову ж таки, заберуть вже тільки Штати. Я не думаю, що Британія і Франція відключать свій дозвіл. От, тобто, ну, поки ми можемо, наскільки ми поки можемо судити, не спрацювало. От, але ідея абсолютно зрозуміла. Це саме був сигнал нашим союзникам, щоб вони знов повірили, що Путін натис на червону кнопку. Оце от все це шоу, воно виключно для цього. Пане Іван, от 23-й рік. Контрнаступальні дії Сил оборони України наштовхнулися на одну з ключових проблем – це замінування. Там міна на міні, міною поганяли, нереально проходити. Відповідно, зараз, коли вже більше року тисне ворог і має таке просування, і не вихищена ця доба, Велика Новосілка, ще згадаємо про неї, Дремінський виступ. І дізнаємося, що Байден, відходячи з своєї каденції, з політики, все ж таки США надали Україні протипіхотні міни. В чому було питання? Тому що вони життєво необхідні. Це не засіб бити по території Росії, це не ескалація, це... А тут інша історія. А тут історія з всякими Amnesty International, міжнародними судами і от всією цією гуманітарною, вибачте мене, яка живе в нереальному світі, яка живе в світі рожевих поні. Справа в тому, що протипіхотні міни вважаються негуманною зброєю. Що мається на увазі? Справа в тому, що коли, ну так от по-простому, коли ти наступаєш на протитанкову міну,
От вона під тобою не вибухає. Вона на неї треба наїхати вагою хоча б автомобіля. Якщо ти наступаєш на конструкцію, де зверху протипіхотна, знизу протитанкова, ну тебе просто, вибачте, розмазує, тебе просто не буде. А от коли ти задіваєш саме протипіхотну міну, ти швидше за все лишишся живим, але дуже покаліченим. Оце саме така зброя, яка насправді не так вбиває, як саме робить калік. От це вважається негуманним, і в світі після закінчення холодної війни, оті чверть століття, що світ вважав, що великих війн вже не буде, була велика кампанія, ініційована правозахисниками, за те, щоб країни взагалі відмовились від цього виду зброї, саме як дуже негуманно. І багато країн, зокрема всі європейці, поголівно, вони всі від цього відмовились і познищували свої арсенали протипіхотних мін. Штати не знищили свої арсенали, але насправді вони теж почали забороняти своїм військовим це використовувати. Тобто на складах ці міни лежали, але ні в Іраку, ні в Афганістані американці ними не користувалися. От, але от, така правильна гуманістична історія. Ну, тільки є нюанси. Росія ніколи не підписувала цю конвенцію, Росія ніколи не відмовлялася від використання протипіхотних мін і використовує їх проти нас навіть не то, що з першого дня великого вторгнення, а взагалі до 14-го року. От починаючи з 14-го, вони абсолютно спокійно мінують протипіхотними мінами, от що називається, і не гребе. Але ж оскільки ми на стороні добра і наші союзники дуже цивілізовані, то відповідно нам цю зброю не давали. Ну як же ж можна давати нам зброю, проти якої виступають саме всі цивілізовані країни? Ну нарешті до Байдена все-таки дійшло, що мені дуже цікаво, що він ще встигне зробити за ці вже менше двох місяців, які йому лишились. От таке враження, що він пробує за ці останні тижні хоч якось спокутувати свої провини перед нами. Зокрема, протипіхотні міни – це було одне з тих рішень, де дійсно достатньо було просто його розпорядження. Не треба ніяких додаткових процедур, міни лежать на складах, відповідно доставити їх можна дуже швидко. От йому просто треба було взяти і проігнорувати, що з цього приводу кажуть Amnesty International і всі оці інші абсолютно абстрактні гуманісти, які ніколи не воювали з орками і абсолютно чомусь переконані, що їхня доля промене. Ну, власне, для мене це так, знаєте, звучить просто нонсенс, тому що той, хто йде зброю вбивати в твоїй країні цивільне населення, то тут можна так виходить гуманність десь знайти, а от поставити міну проти того, хто йде вбивати, це негуманно. Ну так, ну так і з тої ж серії про глибокі удари. Я просто не дарма згадав Amnesty International. Це організація, яка колись реально була дуже авторитетною. Ну мені здається, що на цій війні вона вже останні залишки цього колишнього авторитету розгубила. Це вже просто, ну це якраз такий приклад, що правозахисний рух абсолютно себе вижив, що він дійшов до маразма і абсурда. Вони засудили, Amnesty International засудила те, що нам дали дозвіл на удари в глибину Росії, бо бачите, при таких ударах там може постраждати цивільне населення. Так, власне. А це було в ті дні, коли Росія активно обстріляла Суми, Глухів і Одесу балістикою, де було десятки жертв, і от представник ООН нічого не казав. А от про захист цивільного населення Росії після ТКМС він розкричав. Ні, справедливості для. Про російські удари Amnesty International так само говорить. Ну, говорить, да, вона їх засуджує. А Росія, вибачте мене, глибоко покласти на те, що їх засуджують. Пане Євгене, хотів би вас запитатися про висловлювання, давайте ще про Байдена, тобто пройшло лише 18 днів з часу, коли стало зрозуміло, що Трамп переміг, і Байден вже зробив низку серйозних рішень. Лишилось ще 2 місяці, я думаю, що також будуть, можливо, якісь прийняті серйозні. Я сподіваюся, що він ще щось серйозне встигне. Про Салівана, радник з Нацбезпеки Байдена, завжди як казали, що от є Ентоні Блінкен, який проукраїнський, і Салівана, який такий стриманий, який не дуже хоче допомагати. Власне, його останнє висловлення, що Україні потрібна більше мобілізація, ніж нова зброя. Наскільки слушні слова від Салівана? Дивіться, почнемо. Тут є, я б це розклав на 3 різні компоненти. Тут компонент, по-перше, те, що сказано, включає 2 різні тези, з яких одна правильна, друга абсолютно хибна. А третій компонент – це, власне, чия б мочала. Тобто, хто саме говорить. Почнемо з третього, бо це найпростіше. От вибачте, от не Салівану про це, вибачте, вякать. Коли ми тут з вами про це говоримо, ми маємо право і навпаки ми зобов'язані так казати, бо ми маємо говорити про те, чого не
робимо ми. Якщо ви знаєте, я весь час, до речі, в нашому медіапросторі борюсь проти того, що ми занадто багато обговорюємо, а що нам там завинили наші союзники. І дуже часто цим прикриваємо своє небажання робити по-справжньому те, що ми маємо зробити і що не комфортно. Але це ми. А вибачте, от він, Салівен, має говорити за себе. Він відповідає за те, чим вони нам допомагають, а не що ми тут самі в себе робимо. От тому от він точно не мав жодного морального права взагалі оце, вибачте, вякать. От просто от, ну, сказати, що це не етично, це найбільш делікатне і політкоректне формулювання, яке я можу вжити. А далі, що стосується, власне, сказаного, по суті. Значить, що там хибного? Це протиставлення необхідності в людях і необхідності в зброї. Вибачте мене, але в реальному житті як це виглядає? Коли немає кому воювати, то дійсно, яку зброю ти не передай, нею нема кому воювати. Зброя сама не воює. Але коли є люди, але в них нема в руках нічого, крім старого Калашникова, ну, вибачте, ми це пройшли навесні 22-го року, і це, м'яко кажучи, теж дуже некомфортно. Тобто для перемоги в війні потрібні обидва компоненти. Потрібні люди, які воюють, і зброя, якою вони воюють. І так от склалося, що запитання людей відповідаємо ми, а запитання зброї – наші союзники. І те, що зробив Салліван, от саме отаке формулювання, це просто спроба перекласти на нас відповідальність на те, що, що вибачте, профукали вони. А інша річ, що це абсолютно не відміняє тези про те, що нам необхідна мобілізація. Бо, знову ж таки, як я тільки що казав, жодна зброя не воює сама. Навіть сама Вундервафля. От, тобто, от з усієї цієї історії правда те, що нам потрібна дійсно необхідна мобілізація, і що якщо ми її не проведемо, то нам дійсно нема сенсу зброю давати, бо нема кому давати. Це правда. А далі пішла неправда про те, що нам потрібна мобілізація замість зброї. Оце вже брехня і пересмикування. Нам потрібна мобілізація, але тим, кого ми мобілізуємо, потрібно більше зброї. От, ну, я ж кажу, і завершимо тим, що, в принципі, не Салліван мав би це обговорювати. Дякую за вичерпну відповідь, пане Євгене. От по фронту безпосередньо, як ви оцінюєте ситуацію біля Курахова, біля Велика Новосілка, Времівка? Бо так виглядає, що є можливі, так? Або вже є оперативні оточення, тому що логістика прострілюється. Ну і, знаєте, я згадую, і з вами ми про це... Чесно, там дуже погано. Там дуже погано, і ключове, чому там погано, це якраз те, про що ми перед цим говорили. Вибачте, в нас просто фізично не вистачає там людей. От дуже просто. Оце, на жаль, те, в чому Салліван правий. Що ви без мобілізації, яку зброю нам не дай, ну, от там зараз фізично... І, до речі, наскільки я знаю від хлопців там, якраз не стоїть питання, що там якийсь дуже вже гострий дефіцит, наприклад, бронетехніки або боєприпасів. Ясно, що в нас їх ніде нема в надлишку, в нас їх всюди впритик, але вони там є. А от людей не вистачає. Ну, власне, я говорив сьогодні вранці з одним з бійців, який є там в глибині біля Великої Новосілки, каже, що лівий фланг в них просідає, правий нормально, і в озброєнні нема питань, а от як ви кажете, ну, так? От те саме, що ми з вами говоримо, що да, будь-яка зброя не воює сама, будь-яка фортифікація сама себе не боронить. От ми вперлись в те, що от ми з нашою проваленою мобілізацією, насправді ми зараз в найгіршій ситуації з весни 22-го року. От ми реально на межі програної війни і виключно з одної причини. Саме через те, що ми ніяк не... наш тил ніяк не наважиться по-справжньому мобілізовувати людей. Пане Мене, якщо говорити про появу третьої штурмової на Курахівському напрямку, я пригадую, що подібним чином, коли створювався коридор відходу з Авдіївки, туди теж зайшла третя штурмова, вже згодом було зрозуміло і повідомлено, що третя штурмова туди зайшла, азовці, аби забезпечувати відхід. Чи можемо говорити про те, що от на Курахівському напрямку вони з цією ж метою з'явились? Ну, чого не знаю, того не знаю. Вибачте, я не знаю, власне, яку задачу їм поставили. Mm-hmm. Це, насправді, на даний момент знає, думаю, тільки Білецький та його штаб. Я думаю, що навіть самі хлопці ще цього не до кінця знають. Більш того, до речі, якщо на те вже пішло, якщо ми згадали Авдіївку, там не так все було просто. Так. Взагалі-то спершу вони туди заходили з метою по можливості все ж таки відбити назад.
Коли десь на третій день стало зрозуміло, що навіть сил третьої штурмової для цього не вистачає, от тоді задача змінилась на організацію такого правильного, саме не хаотичного відступу. Я не виключаю, що тут так само, поки може стояти задача відбити, а от далі побачимо. Ну, взагалі, так, щоб хоч трошки на хорошій ноті закінчити, на фронті у третьої штурмової є таке, от їх там між собою абсолютно не в зневажливому сенсі, якраз навпаки, от з теплом та повагу їх називають хлопчики по виклику. От в тому сенсі, що як там, я не почув, пане Євгене, ще раз. Як називають? Хлопчики по виклику. От в тому сенсі, що от там, де вже, вибачте, от туди їх одразу викликають. От вони саме така пожежна команда, якою командування терміново підсилює ті напрямки, де вже от реально критична ситуація. До речі, якщо ми вже говоримо про третю штурмову, то мені здається, на мою скромну думку, що в них власне філософія і ментальність є ідеальна мета для виховання бійців, підготовки для фронту. Абсолютно згодний. Ну, але справедливості для, вони суто добровольче формування. Так. От, з свого досвіду можу сказати, що воювати з добровольцями – це абсолютно інша історія, ніж коли доводиться командувати мобіками. Ну, але і, на жаль, не вистачить добровольців, щоб з них зробити всю армію для перемоги. Але, да, те, що саме якраз формування з добровольців, ще й при хорошому командуванні і забезпеченні, от вони можуть відігравати саме критичну роль, от саме там, де от саме в цей момент найбільш необхідно. Ну, от те штурмова це демонструє. До речі, пане Іване, як ви вважаєте, а можна масштабувати на всю країну, ну не на всю, але збільшити от саме підхід, як в третій штурмовій? Підхід до підготовки, так. Можна і треба. І, до речі, дуже раджу тут на «Українській правді», не пам'ятаю, вчора чи позавчора, ну, пару днів тому, з'явилось велике інтерв'ю Білецького. Третє за війну. Третьої штурмової. От, дуже-дуже рекомендую нашим глядачам це інтерв'ю почитати. От там, я б сказав, що от якраз от без хайпа, без всяких там от гучних заяв, дуже хороший, серйозний розбір, що не так з підготовкою і як це зробити так, як треба. От до речі, от те, що там Білецький розказує саме про підготовку військовослужбовців, ну от як на мене, скажімо так, я дуже сподіваюся, що це буде почуто, а поки рекомендую саме нам самим цим ознайомитися. Власне, хто не хоче читати, є відеоверсія, можна послухати на фоні, там справді дуже чітко Білецький за півтора години розкладає все, як має бути. Це не останнє було питання, пане Євгене. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахнак вважає, що країнам Європи і країни Європи повинні готуватися відправити свої війська до України, якщо новообраному президенту США Трампу вдасться досягнути мирної угоди між Україною і Росією. Ну, я не назвав це мирною, а угоди якоїсь, так, краще так сказати. Угоди через силу. Це все, оце все такі, якщо Трамп, якщо це все, чесно кажучи, ну, мені настільки набрид цей білий шум, оце реально, от просто білий шум. Це купа народу на повному серйозі обговорює ні про що. Ну, бо це ні про що. Бо ми не знаємо на даний момент ні конкретно, яку... Все, що ми в реальності знаємо, що Трамп має намір запропонувати Путіну угоду. І що це буде розглядатися саме як угода між Путіним та Трампом. Це те, що ми єдине реально знаємо. Ми не знаємо ні які умови запропонує Трамп. От ніяк на ці умови відреагує Путін. І чомусь саме цей останній фактор зазвичай всі чогось виносять за дужки. Чогось всі вважають, що от те, що Трамп запропонує, отак воно і буде. А там взагалі-то є друга сторона, і вона така, м'яко кажучи, непроста, скажімо так, делікатно. От, тому, чесно кажучи, розмірковувати зараз про те, хто ще які війська куди поставить, ну це абсолютний абсурд, ну от реально. Але ми не знаємо навіть загальних рис цієї угоди. Саме ми не тому... знаємо, які шанси на те, що взагалі хоч якась угода буде. Саме тому і з'являються такі от повідомлення, тому що пустоту і невизначеність, і невідомість чимось намагають заповнити. А ви вважаєте, що це правильно? Ні. Ну, пустота і невідомість – це є пустота і невідомість. І заповнювати її фантазіями та домислами, які потім в голові починають трансформуватися в нібито факти, в нібито реальність, ну, мені здається, що це якраз викривляє картину світу. Ну, власне, але це можуть бути і якісь там політичні бали для когось, так? Вони вишуковують, аби бути в інфопросторі. Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову, як завжди. Дякую, що зустріли час та змогу проговорити про те, що відбувається в нас у війні проти Росії. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, з нами був екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий.